Громадська рада при Дніпропетровській обласній раді нагородила двох видатних спортсменів регіону – Сергія Назаренка та Ярославу Магучих. Сергій – колишній півзахисник футбольного клубу «Дніпро», наразі тренер молодіжної команди клубу. Ярослава – срібна призерка дорослого чемпіонату світу у стрибках у висоту. Спортсменам вручили ордени за відданість Дніпропетровській землі. І Ярослава, і Сергій зауважили – приємно, що їхні досягнення цінують на батьківщині. Дніпро – моє рідне місто, тому нікуди не хочу переїжджати і виступати за іншу область, тому дуже хочу далі, що я виступаю саме за Дніпропетровську область.